Шахет 131-й, це 136-х. Їх збило в різних регіонах України. Зараз українські військові вивчають, що в них всередині. Українські фахівці вивчають, як зроблені безпілотники, з яких компонентів та як з ними боротися. Усе це нам показує представник української розвідки. Нас просять не називати його імені та місце, де це все знаходиться. Тут у нас 20 кілограм тротилу, як ми можемо бачити, осколочно-фугасний, він у нас йде. Його застосовували їх дуже мало. І то по об'єктах критичної інфраструктури вони дуже не наносили шкоди. Саме частіше застосовують шахіди 136, тому що в них бойова частина приблизно 40-50 кілограм. Військовий розповідає, що всередині все дуже просто, але ефективно. Найціннішим у цьому безпілотнику є так звана CRP-антена, завдання якої – протистояти українським засобам радіоелектронної боротьби. Всі ці електронні комплектуючі ми можемо придбати на AliExpress. Це ось сама проста GPS-антена. Тут теж в нас стоять канадські антени. Проста батарейка, яка відповідає за живлення цього безпілотника. Розібравши шахет, українські фахівці дійшли висновку, що більшість комплектуючих вироблена західними країнами. І через санкції ці деталі не мали потрапити до Ірану. Ось ще один безпілотник – Мохаджер, збитий в українському небі. Це іранський варіант турецького Байрактара. Український військовий показує бомби до цього дрона. Їх виготовили вже після початку повномасштабного російського вторгнення. Іранського власного їхнього виробництва QM-5. Якщо ви можете побачити, дата виготовлення цієї авіаційної бомби – май 2022 року. Попри те, що Іран неодноразово відкидав звинувачення, що він постачає свої безпілотники Росії, для війни проти України українські фахівці знаходять такі докази. Тут, якщо ми можемо побачити, на одній із плат є надпис «Фарсі». Цей надпис означає цією стороною донизу, що потрібно цю плату вложити так і закріплювати. Маркировки тут усі написані на англійській мові, але спеціалісти, які нас приїжджали і докорінно знають англійську мову, сказали, що тут в надписах є деякі граматичні помилки.